З прицілом на Ріо-де-Жанейро. Минулий рік став успішним для членів збірної України з дзюдо Дмитра Лучина та Кеджау Ньябалі, які у консолідованому заліку представляють Київ та Кіровоград. Особливо головний тренер збірної області з дзюдо Сергій Нечмоня відзначає Кеджау, який у вазі до 100 кілограмів увійшов до двадцятки кращих дзюдоїстів світу. По першим рейтингам, які опубліковані в кінці року, Международной федерации дзюдо, он проходит на Олимпийские игры. То есть у него достаточно высокий рейтинг. Он был третий на гран-при, у нас так Кубки мира называется, в городе Астана, Казахстан. Занял третье место. Также у него очень серьезный результат на чемпионате мира. Он стал седьмым. Незважаючи на травму, було декілька вдалих стартів і у Дмитра Лучина. В начале года он успел выступить на двух континентальных кубках. В Лиссабоне, в Португалии, в феврале месяце прошлого года он стал пятым и, к сожалению, получил травму серьезную. Смог восстановиться только к концу года. Ну, по крайней мере, он стал чемпионом Украины весовой категории 100 кг. Нинішній рік для наших збірників Сергій Нечмоня називає вирішальним для здобуття путівок на Олімпійські ігри 2016-го. Уже з мая місяця всі рейтингові очки будуть вважатися 100%. Ті очки, які заработані в 2014 році, це ще 50% від рейтингу. 15-й рік – це вже 100% рейтинг. За планом йде і підготовка найближчого резерву. Всі чемпіонати області пройшли у нас. Географія турнірів всеукраїнських на території Кіровоградської області розширяється. Це помимо того турніру, який ми вже проводимо багато років на призи Сергія Петровича Новікова. У нас проходить замечательний турнір к Дню Победы в Голованівськи. У нас проходит замечательный турнир также в мае месяце в городе Светловодске. Змагальний рік у 2015-му наші дзюдоїсти розпочинають у лютому. В феврале месяце у нас уже будет первый чемпионат области, такой отборочный. В начале марта будет первый чемпионат Украины среди юношей, тоже такой отборочный чемпионат Украины будет для участия в Европейском олимпийском фестивале, для участия в чемпионате мира и чемпионате Европы. Среди юношей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.